Водночас, так, говорилося вже достатньо давно багатьма експертами про те, що ближче до зими можуть розпочатися оці удари по інфраструктурі, яка забезпечує теплом, електрикою, водою. Великі міста і області наші. От, до речі, якщо говорити також про наших партнерів і про Європу, чи вони також оцінюють ті ризики, які можуть статися? Чи вони можуть говорити про те, що без газу, без цього вони вже проживуть і можуть припинити його поставки? Зокрема, Шольц каже про те, що готові вони. То чому не припиняють ті поставки російського газу? Справа в тому, що відбулася сама головна подія. Росія втратила в цій війні, вона остаточно втратила імідж надійного постачальника. Тобто європейці вперше відкрито заговорили, що Росія не є більше надійним постачальником. Тобто цей козир вона вже не зможе використати, наприклад, в наступному році. Тобто це її остання дія, так би мовити, по шантажу Європи. А Європа, я думаю, пройде досить нормально цей зимовий період. Чому? Тому що вони планово закачують природний газ у свої сховища. Я вже там чув в відкритих джерелах, там більше 82% в газових сховищах закачано цього газу на зиму. Вони створюють робочі групи по енергозабезпеченню, збільшуючи, диверсифікуючи джерела і шляхи постачання, не тільки щоб з Росії йшов газ, а там з різних напрямків. Наприклад, там той же Азербайджан буде подавати газ, Єгипет там збільшує постачання, з Північного моря збільшується до Великобританії, наприклад, там в плані передбачено поставки фрекінг, там відміна заборон на оцю розрив пласта і видобуток газу гідророзривом, який був заборонений фактично в Європі. Тобто європейці вживають кроків, які фактично підвищують їх енергетичну безпеку і дадуть можливість пройти більш-менш нормально цей зимовий період. Але вони зрозуміли, що Путін використовує енергію як зброю. Угу. А так, це його один із останніх аргументів, як то кажуть зараз багато хто, що от власне як геополітичну зброю він може енергоносії вже цієї зими використовувати проти Європи в тому числі. От, до речі, ну якщо теж подивитися з іншого боку на питання, то дуже багато хто пов'язує запрацювання ленд-лізу, яке з 1 жовтня має розпочатися з виборами у США. І загалом, ну, всі, звичайно, що хочуть бути поближче до переможців, підтримувати переможців. Те, що Німеччина і Франція почали так активно допомагати Україні, чи це може також свідчити ось такими ставати дзвіночками про те, що от, ну, Росія вже не та, якою була до початку цього повномасштабного вторгнення, її позиції вже дуже ослабли? Я думаю, що так, тому що ми можемо це подивитися навіть на протязі останніх 6 місяців, як нам надавали, як і коли нам надавали, і яку зброю нам надавали. Подивіться, до вторгнення нам надавали зброю фактично для партизанської війни, для ближнього бою. Потім була така пауза, не розуміли десь тиждень-два після початку війни, не розуміли терези, куди схиляться, чи окупують, чи не окупують Україну, давати, не давати. Дискусія була, ми вимагали там і ППО небо закрити, і важке озброєння, а Захід вагався. Потім, коли вони побачили, що ми утримали ситуацію і сіли в таку системну оборону, вони почали потихеньку там по батареї, по ще там снаряди, гаубиці якісь давати. А коли ми почали перемагати, зброя пішла потоком. А зараз, після того, що, як ми показали, що ми можемо не тільки оборонятися і наступати, я думаю, що нам дадуть і наступальну зброю, і в необмеженій кількості. Так, до речі, додам, гаряча новина буквально пала в руки. Голова Харківської ОВА Олег Сеньгубов повідомляє про те, що на окремих ділянках фронту захисники України вже вийшли до державного кордону з Росією. Ось такі наслідки цього блискавичного їхнього прориву на фронті східному. Чи це також може зараз повпливати на позицію наших партнерів, які от вагаються, чи ще там щось думають, чи давати, чи не давати? Ну, якщо козаки розгулялися, головне, щоб вони вчасно зупинилися. От, я думаю, що це буде демонстрація для росіян і розуміння того, що дарма вони взагалі полізли в цей вулик,
От а для наших партнерів, безперечно, вони будуть вивчати фактично оці операції, які проводить Україна. Це вже війде в їхні підручники, і безперечно, вони хотіли б розділити цей успіх разом, сказати, що це нашою зброєю. Що от дивіться, Хаймарси наскільки ефективні, бо тут же закладений економічний ефект. Якщо на полі бою в реальної війні з одного боку ППО Росії, яке вони пишалися і казали, що найкраще в світі, показала себе як ніяке, пропускає все. А Хаймарси американського виробництва продемонстрували, що вони там підривають цю логістику, просто легенько це все роблять, то безперечно там черга буде стояти за тим чи іншим озброєнням. Тому більшість країн, які є виробниками озброєння великими, вони захотять просто дати нам це озброєння, щоб ми його фактично рекламували на полі бою, щоб це було зброя перемоги. Тому тут є і не тільки іміджовий, політичний, а й економічний ефект ще післявоєнний.